Лічба часу в історії стародавнього світу. Відлік часу в історії. Майже кожний з давніх народів створював свою систему відліку часу історії від якогось певного моменту, іноді навіть години і хвилини, за своєю ерою, епохою. Наприклад, давні єгиптяни вели своє літочислення за династіями єгипетських царів, фараонів. Японці від вступу на престол чергового імператора, стародавні греки за олімпіадами, стародавні римляни від заснування міста Рима, євреї, що створили Біблію, точкою відліку часу взяли створення світу, що відбулося згідно з Біблією 3761 року до нашої ери. Від Різдва Христового ведеться відлік часу в країнах, де головною релігією є християнство. Це літочислення називають християнським або нашою ерою. Скорочено позначається НЕ. Про все, що сталося до першого року нашої ери. Кажуть, що це відбулося до нашої ери. Скорочено до НЕ. Хронологічні задачі. Використовуючи шкалу часу, можна розв'язати різні задачі з хронології. Можна не тільки визначити, наприклад, скільки років тому приблизно або в якому тисячолітті виникло одне з найстаріших міст у світі Єрихон, а й полічити, скільки тисячоліть минуло від цієї події до першого польоту людини в космос. Місто Єрихон на західному березі річки Йордан вважається одним з найдавніших у світі, йому близько 10 тисяч років. Це найстаріше поселення, яке впродовж свого існування було постійно заселеним. крім цього, Єрихон – найнижче розташоване місто у світі, 250 метрів нижче рівня моря. Але потрібно бути уважними, адже вислави це сталося близько 400 років тому, і сталося в 400 році до нашої ери дуже різняться. Варто пам'ятати, що нульового року в історії взагалі немає. Тож перший рік до нашої ери безпосередньо прилягає до першого року нашої ери, межа між ними мить, що їх розділяє. Складаючи загальну суму років, потрібно від результату відняти один рік. Наприклад, якщо якась подія відбулася в 400 році до нашої ери, то можна визначити, скільки минуло років від тієї події до наших днів, відлічивши 400 років до початку нашої ери. Та 2019 років, що минуло від початку нашої ери до сьогоднішнього дня, тобто 400 додати 2019 мінус 1, 2418.